Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у відео покажу вам, як легко з простих інгредієнтів спекти хліб.
Ось такий результат. Хліб вийшов смачний та хрусткий. Не забудьте підписатись на мій канал, щоб не пропустити нові цікаві відео. Також для тих глядачів, хто цього літа планує відпочити за кордоном, акція. Знижки на усі тури з України. Акція діє до кінця липня. Для детальної інформації переходьте за посиланням в описі під відео.